У вцілілих під'їздах будинку номер 118 проживати безпечно. Таким є експертний висновок. Нагальне питання – демонтаж зруйнованих секцій. Це перший наш такий опит демонтування частини будинку. Тобто будинок сам взагалі там весь там зносили, розуміємо, як там знести цей будинок. Будинок, в якому будуть продовжувати проживати люди, значить, це складне таке, тому що там треба зробити декілька, ну, скажімо так, етапів. Це зробити проєкт організації будівництва, тобто це окремі проєкти, окремі етапи цього будівництва. У під'їздах, де живуть люди, встановлені вікна та працює новий сучасний ліфт. Ним вже користуються мешканці. Черговий по місту перевірив, як в одному з під'їздів замінюють каналізаційні труби у підвальному приміщенні. В подальшому це дасть можливість цим людям більш комфортно проживати, вона буде рідше забуватися. Якщо люди будуть її правильно користуватися, не будуть туди кидати те, що не треба кидати в каналізацію. Власники квартир, які втратили документи, мали змогу отримати дублікати за спрощеною процедурою. Слід також зазначити, що за дорученням міського голови використано спрощену процедуру оформлення дублікатів для власників квартир 118-го будинку за адресою Набережна Перемога. Всі власники, які зверталися до департаменту, вже отримали свої свідоцтва. На зустрічі з мешканцями будинку представники міської влади розкажуть про етапи обстеження та демонтаж зруйнованих секцій.